У Тячівському організаційно-методичному центрі культури і мистецтв функціонує фотовиставка відомого українського фотографа Олександра Шевченка. На світлинах чоловік назавжди закарбував події Революції Гідності. Ця виставка у нас діє з 23 лютого. Виставка фотографа Олександра Тимошенко, вона приурочена до подій Майдану і називається «Майдан для мене триває, не можна допустити забуття». Олександр Тимошенко – такий відомий фотограф, і він, коли проходили події Майдану, він був якраз безпосередньо фотографував, був учасником тих подій. «Майдан для мене триває. Не можна допустити забуття». Саме таку назву отримала виставка. 30 світлин, на яких зображено обличчя нескорених українців. Молодь, яка ще тоді, у 2014-му, вийшла на Майдан Незалежності, аби вибороти своє європейське майбутнє. Світлини передають події, які проходили на Майдані на протязі грудня, початку січня 2014 року. І світлини такі хвилюючі, вантажні, тому що вони якраз відображають ті події, які відбувалися на Майдані. Події, зображені на фото, нагадують про велику силу голосу народу. Саме з Майдану українці почали новітню боротьбу за незалежну державу, яка триває і до сьогодні. Активісти демонстрували приклади сильних характерів та вільної української душі. Такі виставки потрібні. Потрібні, тому що відвідують ці виставки. Стараємося, щоб і молоді люди відвідали вже цю виставку Олександра Тимошенко ліцеїсти Тячівського професійного ліцею, також і наші відвідувачі галереї, це різного віку люди. І потрібна ця виставка, щоб ми не забували, як почалася ця боротьба за незалежність, за самостійність, яку ми виборюємо і тепер. Фото знаходитимуться у виставковій залі Будинку культури ще до кінця тижня.